Наші випускники чекали довгих 11 років шкільного життя. До свого першого балу вони ретельно і довго готували свій останній вальс прощання з гімназійним життям. Запрошуємо на вальс випускників 11 А-класу. Звичайно, діти дуже хвилюються. Підтримаймо їх. А класних керівників запрошуємо піднятися на сцену і підтримати своїх учнів. Оплески! Найкращий випускний вальс 11 А-класу!